На Тернопільщині аграрії закінчують посівну кампанію. Олег Чалик – заступник директора з рослинництва одного з агропідприємств області. Чоловік розповідає, сьогодні оприскують посіви цукрових буряків. Проводимо вже майже на заключному етапі захист від бурянів, цукрових буряків. Посівна вже майже закінчена, в принципі, справилися, волога є, температура дозволяє, все в нас добре. Олег Чалик каже, всього підприємство засіяло землі площею 45 тисяч гектарів. Порівняно з минулим роком посівна площа не змінилася. Це, зокрема, цукровий буряк, на якому ми знаходимося, який посіяний на площі понад 4 тисячі гектарів. Яр ячмінь – 4 тисячі гектарів, яра пшениця, горох і сої. Величезний у нас клин цього року, сої у нас посіяно більше 9 тисяч гектарів землі. Технічними культурами цьогоріч на Тернопільщині планують засадити поля площею 590 тисяч гектарів. Це на 100 тисяч гектарів більше, ніж торік. Про це розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. Якщо говорити про технічну групу, то основна культура, така будемо казати, як цукровий буряк, вже проведено посів. Це 24 тисячі гектарів посіяно, і при мінімальній урожайності можна говорити, що понад 1 мільйон тонн можна розраховувати на солодких коренів. Це в межах 140-145 тисяч тонн цукру можна отримати. І залишилася в технічній групі, будемо говорити, така культура, як соя. 117 тисяч гектарів, прогнозована площа, на сьогоднішній день вже 40 тисяч посіяно. Для ярих культур відвели площу 400 тисяч гектарів, каже Володимир Стахів. Якщо говорити про зернову групу, практично вона вся посіяна. За винятком двох культур – це кукурудза і гречка. Кукурудзу до цих складних погодних умов, до дощів частково посіяли. На сьогоднішній день продовжують. Я думаю, що найближчий тиждень, другий, завершиться посів кукурудзи на зерно. Гречка, вона, як будемо казати, як остання в зерновій групі. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.